лютого в Смілянській школі номер 3 колегіумі триває місячник педагогічної майстерності. Такий захід обміну досвідом між учителями в цьому навчальному закладі став вже традиційним. У нинішньому навчальному році його відкритими уроками розпочали учителі початкових класів. Під час місячника педагоги діляться один з одним своїми здобутками, своїми напрацюваннями, педагогічними родзинками, як ми кажемо, які вони здобули протягом року під час самоосвіти, під час самонавчання. В цьому році під час місячника педагогічної майстерності ми робимо акцент на розвитку критичного мислення учнів і на розвитку формувального оцінювання як основної вимоги нової української школи. І чому розпочали саме вчителі початкових класів? Тому що вони зараз впроваджують нову українську школу в нашому закладі, і тим більше наша школа вже протягом 4 років працює над впровадженням пілотного проекту щодо реалізації завдань нових державних стандартів в школі. Тому початківці у нас, як завжди, попереду, взаємовідвідування уроків. Ці відкриті уроки дуже допомагають також самовдосконалюватися і рости кожному вчителю. Які педагогічні родзинки демонструвала під час відкритого уроку, які нові методи апробувала на практиці та, головне, яких результатів у роботі з дітьми прагнула досягнути, розповіла класний керівник нинішніх третьокласників. Сьогодні в рамках місячника педагогічної майстерності з учнями 3 класу було проведено відкритий урок з української мови. А саме ми добирали іменники і створювали новинне повідомлення. Звичайно, що в сьогоденні дуже важливо виховати креативну і творчо розвинену дитину. Тому в наш урок був і побудований на саме ось таких вправах і завданнях, коли дитина могла критично мислити, коли дитина могла вільно висловлювати свої думки. Ну і, звичайно, одним з найважливіших це було вміння працювати в групах і працювати в парі, щоб діти не боялися висловлювати своїх думок, щоб вони прислухалися до думки один одного і, звичайно, щоб вони розуміли, що кожна їхня відповідь, вона має право на існування. Взагалі, підводячи підсумки уроку, я задоволена уроком, задоволена роботою дітьми. Ну і, звичайно, всі діти отримали нові знання, отримали чудові емоції від уроку. Ну і сподіваємося, що надалі ми, звичайно, будемо впроваджувати, організовувати такі уроки. Самі ж діти, котрі є представниками вже нового покоління, на відкритих уроках почуваються вільно, активно працюють і зовсім не комплексують від присутності гостей, запевняє Інна Василівна. Сучасні діти, вони взагалі ведуть себе дуже вільно. Тобто вони не звертають, нема в них такої закомплексованості, нема в них якоїсь такого почуття страху. Тому на відкритому уроці вони себе ведуть так, як ведуть себе на звичайних уроках. Протягом лютого відкриті уроки в Смілянській школі номер 3 колегіумі має підготувати і провести кожен учитель. Така практика, а разом з тим і новий досвід, що отримають педагоги, допоможуть зробити освітній процес ще більш якісним, сучасним та цікавим для учнів.